Підтримати наступну учасницю Дашу сьогодні приїхала людина, котра вірить у неї найбільше. Її мама. Щоб заспокоїти схвильовану доньку, вона навіть прихопила із собою її дитячий талісман. Це кролик Баксі. Це мій талісман. Він зі мною подорожує вже багато років. Я його всюди таскаю з собою, де б я не була, що б я не робила, тому що він приніс мені вдачу. Попри мамину підтримку, Даша не може приборкати хвилювання. Замить дівчина вперше співатиме на великій сцені. Ну, а сколько дочери лет? 18. Еще с кроликом? Да. Значит, женихов нет у вас пока еще? Наверное, есть уже по чуть-чуть. Ага, но кролика носит с собой. Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, что вы нам сегодня будете петь? Майкл Джексона, называется «Dirty Diana». Choose me. She's saying that's okay. Hey baby, do what you please. I am the stuff that you want. I am the sea that you need. She looked me deep in the eyes. She touched me soft to start. She said it's not turning back. She dipped me in your cup. Don't see that yet, nah. No. Don't see that yet, nah. No. Don't see that. Нормально. Давайте голосувати. Даша, ти мені сподобалась. Мені сподобалось твоє виконання Майкла Джексона. Це дуже нетривіально робити. Дуже багато хто переспівує Майкла Джексона, робить це таким чином, що просто це не шана пам'яті, а краще б не співали. Але в тебе вийшло. І в тебе дуже виразне обличчя, і ти дуже хочеш, я відчуваю. І ти далі. Хочеш? Хочу. Я тобі кажу так. Дякую. У тебе є то самое главное, чего не хватает у большинства претендентов на победу, которые встречаются нам среди участников, до сих пор встречались. У тебя есть харизма, у тебя есть энергетика. Ну вот твоя театральность вот эта, твое актерство замечательное. Оно проигрывает, проигрывает твоим вокальным данным. И я говорю тебе нет. Ёлка. Ну, кстати, есть, конечно, что-то в этом. Хотя очень опасно взять песню Майкла Джексона, да, согласитесь? Опасно. И я видела много его жестов. Но меня это сильно не напрягло. Ты мне правда очень понравилась. Спасибо. Да. Не знаю, коллеги, что вы сомневаетесь. Блистательная певица, голос, вкус, акценты, манера, дикция. И Джексон получился великолепно совершенно. И жестом она только акцентировала какие-то моменты вокальные. Вот эти вот акценты, о которых я сказал. Спасибо. Только да. Очень приятно. Спасибо. У тебя три такти, ты идешь далее. Дякую. Даша щаслива. Дівчина вірить, за успішний дебют не в останню чергу треба подякувати вухастому талісману.